초록요. 호호. Стосовно чекіну, приїжджаєте до терміналу, у нас це було в Майорці, на ресепшені показуєте свої білети, вас заносять в базу, фоткають на планшетик і видають вам таку картку. Мультипаспорт. Це ваш ключ до каюти, гаманець і ваш документ на кораблі. На цю картку ви можете покласти гроші, прив'язати до основної картки, наприклад, всі інші картки, і кожен буде ходити, тратити баблішка, а хтось буде головний. Стосовно інтернету. Інтернет на кораблі платний. Тобто, коли ви в морі, на кораблі є Wi-Fi, за який треба платити. Ми взяли на пробу економ-пакет, щоб мати інтернет тільки для зв'язку. Так як в кожному місці, де ми швартувались в Європі, був інтернет-роумінг, але щоб почитати новини, відповісти на якісь мейли, бути на зв'язку, ми потребували інтернет. Але ми практично їм не користувались, тільки на ніч, на 15-20, може, хвилин почитати і все. Відео ні вигрузити, ні загрузити, бо у тебе обмежена швидкість. Цей економ-пакет, що ми взяли на два телефони, нам обійшовся 100 євро. Стосовно дрона, такі речі, як дрон, літалки і всякі, підлягають конфіскації, так як польоти на кораблі, в портах заборонені. Мого дрона конфіскували. Я знав, що він підлягає конфіскації, але я думав, що при виході на сушу мені його віддадуть, я там можу робити з ним все, що завгодно. Але мені сказали, ні. Security сказали, no, sir, no. І вийшло так, що він просто пролежав у мене в багажі. Кожного дня під двері вам підкидають такі брошури. Може бути англійська, французька, на жаль, української немає. В цій брошурі є докладний опис того дня, де корабль швартується. Наприклад, Барселона, субота, там, та-та-та. В якій годині є обід, вечеря, ресторан, який наступний буде порт. Пишуть час прибиття, час відправлення і година, в яку ви маєте повернутися на корабль. В Барселоні був організований шатлбас, автобус. Ввечері нам під двері з брошурочкою підкинули такий чек, в якому ми заповнили кількість людей, підтвердили те, що ми поїдемо. Ціна проїзду 8 євро дитина, 9 євро дорослий. Вони відвозять від самого корабля до автостанції в місті. І там вже ви вибираєте, куди ви хочете, чи пішки йти там на прогулянку, чи якісь екскурсії замовляти. При виході в дюті-фрі стоять кіоски, і вони продають екскурсії. Ми вибрали такий більш енергічний вид екскурсії, самостійний. Ну, побігали, подивилися самий відомий собор Святого Сімейства в Барселоні, подивилися, як виглядає життя в Барселоні. Цікава архітектура, багато людей, дуже багато людей. Поїли, випили прохолоджувальних напоїв. І стосовно каюти. Каюту брали велику, з балконом, чудовим видом на море. Так само можна вибрати каюту внутрішню, та що всередині, вона буде дешевша, але вона, на жаль, без вікон. Каюта була велика, двоспальне ліжко, двоповерхове ліжко, столик, міні-бар, душ, туалет, все було ідеально, супер. Місця вистачило всім, плюс тераса. Якщо хтось замислюється, чи брати з балконом, то перший раз, то 100% треба брати з балкона. Кожен вечір захід сонця, кожен ранок схід сонця, море. До речі, кожен день прибирання. До сервісу, до сіпатися. Я навіть якщо би хотів, то ну. Ба. Все. Ло. На. У нас
пам'ятник Колумбу. Гарно, гарно. Барселона, всі такі будівлі геометричної форми цікавої, шестигранники. Я сюди йшов і я не думав, що я так розвитую. Я, короче, замітив, що така фігня. Тут всі ходять на червоний, вони навіть не дивляться на той світлофори. Ми стоїмо як ті. Вийшли на якийсь тут штрасе. Це вони льотають. Так, прийшли на самий головний дом Барселони. Скільки ми сюди йшли? 45 хвилин. Але ми спортсмени. Пошли, я після на Starbucks. Фотомоделі. Ось такі автобусики довозять від лайнера до міста. Що ще я хочу сказати? Ви можете через телефон, через аплікацію війти на свій кабінет, який пов'язаний з цією карткою.
переглядати, чим ви хочете сьогодні займатися, чи там піти в театр, чи піти в якийсь бар, чи зареєструвати себе там в ресторані, за вами буде закріплений якийсь столик. Сьогодні ми пішли до ресторану і в театр.